Мене звуть Флоріан Угерек. Я фермер і підприємець з надання польових послуг. У власному господарстві ми обробляємо приблизно 400 гектарів з середнім балом бонітету ґрунту 80 і річною кількістю опадів 400-450 літрів. Ми спеціалізуємось на наданні польових послуг у вирощуванні просапних культур, починаючи з висіву і закінчуючи збиранням врожаю і його реалізацією. Основні культури, які ми висіваємо – це соняшник, кукурудза, соя і ріпак. Ми потребуємо велику кількість насіння. Зокрема, у випадку сої – 100-150 кілограмів на гектар. Тому, щоб забезпечити достатню продуктивність, центральний бункер був для нас вирішальним фактором на користь вибору Horsch Maestro SV. Ми обрали бункер зі співвідношенням насіння добрива 50/50. Як правило, для кукурудзи. Хоча краще було б 4000 літрів для добрив і 2000 літрів для насіння. Оскільки фактично машина працює в основному із соєю, нам потрібен великий об'єм для насіння. Із соєю нам вистачає бункера приблизно на 20 гектарів. Це вже досить багато. Спортивний режим, так би мовити. У випадку із соняшником же, якщо ми заповнимо бункер повністю, то минає 3, а то й 4 дні, доки він спорожніє. Сою, цілком зрозуміло, заповнюємо з біг-бегів. Кукурудзу, якщо можливо, також. Соняшник, ріпак та іноді кукурудзу – з мішків. Тобто здебільшого невеликими обсягами і переважно раз на день. Цього вистачає на велику площу. Наробіток гектар залежить від виду культури. Кукурудзу сіємо на швидкості 10-12 км на годину. Засіваємо приблизно 8 гектар за годину. Якщо рахувати з площею розворотів тощо, то трохи більше. Під час сівби інших культур швидкість становить від 8 до 10 км на годину. Залежно від якості насіння і підготовки ґрунту, виходить 6 гектарів за годину, що цілком прийнятно. Машину агрегатуємо з Fendt 939, який, безперечно, завеликий для сівалки. Це пояснюється тим, що, надаючи послуги господарствам, ми багато переміщуємося дорогами між різними регіонами – від Гери до Гале, або також до Нордгаузена і Мгарц, розташованому на крутих схилах. А там 400 кінських сил нам у будь-якому разі необхідні. Керування сівалкою є дуже простим, і якщо обрати відповідні насіннєві диски, то керування у кінцевому підсумку повністю здійснюється через термінал, шляхом гідравлічного тиску і компресора. Для оператора це дуже просто і підвищує продуктивність. Розміщення насіння є дуже точним, доступ до деталей сівалки – зручним, що також слугували важливими критеріями на користь вибору Horsch Maestro. Систему AutoForce ми застосовуємо приблизно на 80% площ з тієї причини, що підготовку ґрунту проводимо не ми. Її якість буває завжди різною. І ми ніколи не знаємо, на якому полі ми опинимось. І це величезна перевага Horsch Maestro, яка ідеально точно розміщує насіння на однаковій глибині за будь-яких умов. Цією машиною ми засіваємо приблизно 400 гектарів на рік за нульовою технологією, без автофорс і переважно з максимальним притискним зусиллям сошників. Але як і на власних полях, так і на більшості інших, ми користуємося автофорс і маємо надзвичайно рівномірну глибину висіву.